Надію Савченко і Авіт собі можуть посадити на 13 років. Адвокати української льотчиці не сподіваються на справедливий суд, і вони впевнені, що цей приговор може бути звинувачувальним. Нагадаю, що в Росії Надію звинувачують в причетності до гибелі російських журналістів та незаконному перетині кордону. Слідство по її справі зараз завершено, і вже суд очікується в серпні місяці. Один з адвокатів Надії Савченко, Марк Фейгін, запустив сайт, на котрому він обіцяє сьогоднішнього дня викладати всі матеріали по справу нашої українки. І ось, до речі, у нас є, так, цей сайт. Подивіться на цей сайт. Ось саме тут він і обіцяє викладати абсолютно. Ну, тут поки що ще такого нічого немає. Я так розумію, він лише запустився. І вже, я так розумію, сьогодні-завтра з'являться якась свіжа інформація.